Так, ми розуміємо, що дійсно війна має значний вплив на психоемоційний стан кожної людини. Навіть якщо ми не признаємо це не значить, що це на нас не впливає. І перші місяці війни, якщо згадати, ми все бачили в прямому ефірі. Пересування колони тяжкого озброєння від російських терористів, постріли, руйнування житлових будинків, ракетні обстріли, все це транслювалось. І навіть людина, яка жила не в тому місці, в якому прилітали, були ракетні обстріли, вона все рівно все це бачила і так же переживала, як і люди, які проживали поруч з руйнуванням. Ми розраховуємо десь на цифру 15 мільйонів, плюс-мінус, яких в принципі, будуть, кожен четвертий. В яких буде зміни в психоемоційному стані.